І ми раді представляти, зустрічати представників команди з флаг футболу, наших чудових дівчат. І у нас сьогодні у студії гравчині команди «Валькірія» Вікторія Сковоронська та Ірина Яроміч. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, розкажіть, ми там трошки почули, що перед кожним китком, перед кожним там фігурою якісь є вигуки такі голосові. Що це значить і для чого це потрібно? Да, это происходит перед розыгрышем. Первый – это сет, что команда должна построиться, занять свои позиции, и хед – это непосредственно ввод мяча в игру. То есть с этого момента начинается розыгрыш, и все начинают бежать. И это обов'язково. Это обов'язково. Да. Это наши команды, по яким мы играем. Потому что мы на мяч не дивимося, а мяч тримає раннинбек. Нет. Изначально мяч находится у центрального нападающего, и он, по сути, вводит мяч в игру. То есть он передает его капитану команды или же квотербеку. А чому саме назва «Валькірія»? Звідки вона взялася? Дуже цікаво. Ця назва пішла від хлопців ще. Хлопці в нас спартанці. Так як спартанці – це воїни, то і ми відштовхувалися від цієї назви. «Валькірії» – це воїн, теж дівчина-воїн, яка літає на коні і збирає падших воїнів. Це цікава така назва. Так. Ну, а хлопці – це команда з флаг футболу чи це американський? Ні, хлопці – це у нас американський футбол, а ми вже флаг футбол. Так, взагалі в нас клуб з американського футболу, там входять в нього багато команд. Це хлопці – американський футбол. Наразі вже три є команди з флаг футболу – це дівчата, діти та підлітки. Серед підлітків – це теж тільки хлопці. Діти – це вік… Наймолодший учасник команди 8 років і десь до 7 класу. Угу. Отак ось з 8 рочків можна вже і флаг-футбол ганяти. А взагалі, яка популярність? Чи набирає цей вид спорту у нас в Дніпрі? Чи багато хочуть ним займатися, приходять? Ну, дітей серед дітей це більш популярно, ніж серед жінок. Так. В Україні зараз створюються ще дві команди з флаг-футболу, які наразі вже активні. Ось тому сподіваємося, що в наступному сезоні нас вже буде більше. Розкажіть, що команда вже існує 3 роки. В яких змаганнях брали участь? Скільки зазвичай команд приїжджає на змагання? Я скажу за перший рік, коли ми участвували в соревнованнях в чемпіонаті України, це було в минулому році, то у нас участвувало 4 команди з усієї України. Ми поїхали в Київ, тоді ми зайняли 4-е місце, ну, як новички ми були. Вот. В цьому році вже їздила Іра на чемпіонат України, я цей чемпіонат України пропустила. Ну, давайте тоді у Іри і спитаємо про цей чемпіонат цьогорічний. Так, цьогорічний чемпіонат проводився в 4 містах. Це були Дніпропетровськ, Вінниця, Кам'янець-Подільськ та Київ. Тобто ми з'їздили у всі місця, зіграли з усіма дівчатами, і фінал проходив у Києві. Цього року вже було 4 команди, і ми бронзові призери в цьому році. Вітаю, молодці! Тому трохи розвиваємося. От. Також ще проходили чемпіонати Києву та якісь дружні матчі. А зараз готуємося до наступного сезону. Взимку у нас більш така фізична підготовка. Менше ігрових моментів. На витривалість. Так. Ну, треба тренуватися, треба тренувати. Взагалі... Не лише одні змагання, от їздити по змаганням. Так, а взагалі у нас команди з України, вони їздять, наприклад, до Америки у міжнародних змаганнях, приймають участь? З флаг-футболу зараз ми не приймаємо, тому що ми ще не вийшли на міжнародний рівень. Ми... Поки на регіональному, на обласному. Поступово. Таки... Тому що нас дуже мало в Україні, якби флаг футбол, він ще не популяризований. Угу. Дуже мало дівчаток знають про цей вид спорту, вони вважають, що флаг футбол – це регбі. Угу. Ну, а це не там, де треба штовхатися, битися. А це не так. Тому що флаг футболу – це полегшена версія американського футболу. Тому що в американському футболі вони в екіпіровці, а у нас тільки 2 флажки. І ми не штовхаємо. У нас одне правило, коли ми зірвали флажок – це стоп. У хлопців вони збивають.
Один одного. Один одного, так. Бійка така, що можна очі заплюсувати. А підкажіть, будь ласка, взагалі, скільки потрібно чоловік для того, щоб грати? 6-7, скільки? Дивіться, в кожному регламенті по-різному від 4 до 9 чоловік в команді можуть бути. А комфортний – це яка кількість? Комфортна? 5. 5. 5, як називається, нападаючих і 5 защити. Так, взагалі може мінімум грати 4 гравця на полі, в ідеалі це 5. Більше 5 не може бути, але також було б непогано, коли є ще окремо напад, окремо захист. Дівчата, розкажіть, як же так сталося, що ви прийшли до флагфутболу? Що передувало? Чи якийсь зі спорту ви прийшли, чи ні? Ну, я побачила пост в Інстаграмі своєї однокласниці. Так, передував пост в Інстаграмі. Так, так. Вона на той час була нашим квотербеком. Зараз вона вже закінчила свою спортивну діяльність. Побачила, написала їй, вирішила прийти на тренування. І мені дуже сподобалось. І от так і почалось все. У мене така цікава історія. Я займалася дуже багатьма видами спорту. Я прийшла до флагфутболу зі звичайного футболу. Так, я була ще футболісткою. Нічого собі. Так, мені подобалося футбол, але так як я була травмована рукою, думаю, піду на флагфутбол. Але ж там треба теж руками працювати. А це побачила теж через інтернет, Інстаграм, що набиралися дівчатка такі, як я, пишні. Їм були потрібні. І я пішла, і вони мене дуже залюбки взяли. І залишилася. Після першої тренування? Так. Після першого, так, після першого тренування я вже не хотіла... Закохалася. Так. А чи вам питаєте, до речі, своє перше тренування, наскільки воно для вас було важким? Так. Я пам'ятаю, це для мене було дуже тяжко, тому що ми працювали з хлопцями. У нас теж таке було. Так, у нас було тренування сумісно з хлопцями, і ну, хлопці, дівчата, і ми, нам не давали різні нормативи, завдання, ми робили все однак. Все на рівні. Все на рівні, да, ми на рівні були з хлопцями. Ну, а як стосовно вашого тренера, як він проводить з вами ці тренування? Так як з хлопцями на одному рівні, чи все ж таки ви дівчата і до вас трішечки побагливіше, Ну, мені здається, що трішечки побагливіше. Так. Тому що ми дівчатка, ну, до нас... Ніжні такі створіння. Ну, до нас повинен бути підхід такий, зовсім інший, чим до хлопців. Але буває таке, що і наругає. Потрібно, коли таку чоловіче сказати, так треба робити стало, і все, дівчатка слухається. Слухайте, ну от із сюжету почули, що зараз проводиться відбір дівчат від 15 років. Розкажіть, чи є певні критерії відбору? Чи потрібно там, знаєте, фізичну форму мати, або бути там в певній комплекції, або ще якісь певні критерії, окрім віку? Насправді ні, ну це добре здоров'я має бути. Ми проходимо перед змаганнями медичну комісію. А на щодо комплекції, то це не має значення. Як я вже казала, зараз ми розвиваємо нашу фізичну підготовку, тому це все набувається і все приходить з часом. Угу. А ви, окрім тренування, десь ще займаєтесь? Потрібно займатися чи достатньо? Ми займаємося. Ми ще додатково займаємося хтось кросфітом, хтось ходить в спортзал, хтось самостійно зранку бігає. Тому що одні тренування, ну, це недостатньо. Ми на тренуваннях працюємо наші біги, наші комбінації, але ми ще витривалість довжні в себе розвивати і розвивати силу волі, щоб не здатися на полі. А там потрібно мати силу волі? Звичайно. Як і в кожному спорті. В кожному спорті, ну, якщо ви не маєте. Не здатися на полі. Я уявляю, що дівчат там катують. Ти знаєш, ну, як не здатися на полі? Ні, не катують нас на полі. Я вам скажу, що, чесно, що коли ти виходиш на поле, типу, ну, почуваєшся такою драйвовою, получаєш такий кайф від гри.
тебе набагато більше сил, ніж було до того. Зібралися. От ви казали, що на перших тренуваннях ви тренувалися разом із чоловіками, з хлопцями, а наразі існують лише там дитяча, підліткова і жіноча команда. А чи чоловіча команда існує у нас чи в Україні? У нас в Україні по флагфутболу якби чоловіків немає. Є тільки американський футбол, і вони коли міжсезонні, коли немає у них ігор по американському футболу, щоб не втрачати форму, вони тренуються так по флагфутболу, тому що взимку великі поля дуже тяжко знайти, а так є маленькі поля вкриті, і вони займаються там. Так як новичкам вони дають фору, а старички не забувають старі навики. А як часто у вас відбувається тренування? Один раз на тиждень чи більше? Три рази на тиждень. А коли змагання якісь більше? Кількість збільшується? Ну так, звичайно, у нас збільшується тренування, тому що ми повинні якомога більше вивчити позиції. Тобто ви вже за два роки займаєтесь і все рівно є чому вчитися? Так, звичайно. Ну, там є дуже багато комбінацій. Кожний рік ми щось новому вчимося. На кожну гру ми маємо придумати нові комбінації, які ще не знають наші суперники. І перед змаганнями всі тренування направлені саме на це. Ми вже не даємо сильно фізичне навантаження, тому що це можуть бути потім травми. Тож, саме головне – це наші формації, так звані комбінації. А як щодо особливостей форми вашої? Ми бачимо, що це не про американський футбол, де в шоломі треба бігати ось такими плечами, наплічниками. Тут все так тендітно, ніжно, акуратно. Тож, які особливості форми? Чи ви отак і виступаєте на змаганнях, як ми в сюжеті побачили? Ми так і виступаємо, це наша форма. Форми такої помпезності немає, це шорти, футболка і зазвичай це флажки. Це наш обов'язковий атрибут нашої гри. Добре, про це такі малесенькі. Тобто головне, щоб було зручно, комфортно і не заважало грі. Так. Я хотіла ще запитати стосовно їжі, взагалі, коли у вас тренування чи якісь змагання, вас тренер там говорить, що ми нічого сьогодні не їмо, тому що у нас завтра змагання. Яблучко їмо. Яблучко їмо і бок кефірчик, немає так, щоб зібрати силу на щоб. Ні, такого немає. Ну, взагалі буває. Буває? Ось говоріть нам правду. Поки тренер не чує. Не чує, так. Ні, буває. Перед змаганнями, звичайно, краще бути трошки легшими, щоб бігати швидше і не саме в день змагань, напередодні, краще себе в чомусь ограничити, теж ще було легше просто бігати потім. От, щоб саме почуття було краще. Ні, ну не настільки, щоб втрачати свідомість. Прямо на полі. Але так. Кефірчик і яблучко. І останнє запитання щодо того, що вам найбільше подобається у цьому виді спорту? Чому ви і залишаєтеся у ньому у флагфутболі? Наверное, команда. Все-таки команда, в которой ты живешь, которые тебя понимают, и девочки, которые поддержат в любую минуту, даже когда тебе будет тяжело, и даже на тренировке, они всегда поддержат. Ну, многое чего зависит от команды. Ира? Ну, я погоджуюсь с тем, что команда – это главное. Это, по-перше. И, по-друге, это игровой вид спорта, что тебе цікаво на тренуваннях. Це навіть не сприймається як якась жорстка тренування. Просто ти граєш, ти отримуєш задоволення від того і виходиш кожного разу щасливий. Щастя – це найголовніше. А я нагадаю, що в нашій студії були гравчині команди з флагфутболу Дніпровської під назвою «Валькірії». Це Вікторія Сковорунська та Ірина Яроміш. Дуже дякуємо за приємну розмову цього ранку. Дякую.